Втомився втомлюватись. Часто її плутають з банальним перенавантаженням та не надають значення. Однак лікарі запевняють, хронічна втома – хвороба, яка потребує лікування. Як розпізнати в себе недугу та, головне, як позбутися? Розкажемо про це в наступному сюжеті, який ми підготували до Міжнародного дня запобігання синдрому хронічної втоми. Мозок, як у тумані, нульова працездатність та постійне виснаження. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, такий стан знайомий щонайменше третині населення планети. І якщо ви думаєте, що це нормально, спеціалісти розвіюють цей міф. Якщо втома та млявість не покидає вас тижнями або ж навіть місяцями, це тривожний дзвіночок. Його почула й дніпрянка Аліна. Навіть лише коли прокинулась, у мене вже немає сил, начебто я відпрацювала повний робочий день. Перший раз я це помітила 5 років тому, приблизно, коли почала активно працювати. Не дивлячись на те, що я поспала 8 годин, але все одно я не мала сил. І як наслідок, через це у мене постійно немає настрою. Аліна додає, перепробувала різні методи, аби повернути себе в робочий стан. Однак все марно. Враховуючи ситуацію в Україні останнім часом, я зрозуміла, що мій стан лише погіршується. До лікарів я не зверталася і сподіваюся, що це зникне само собою. Таке самопочуття може бути ознакою синдрому хронічної втоми. Вже майже 20 років, 12 травня, увесь світ відзначає день боротьби з цією недугою. Так, саме недугою. Лікарі цей стан вважають справжньою хворобою, яку необхідно лікувати. Серед симптомів також головний біль у суглобах чи м'язах, горлі або ж навіть мігрень. Основні психологічні причини синдрому – монотонна робота, проблеми в колективі, напруженість, стреси або ж тривожний стан. Нервова система просто не встигає відновитися, тому організм реагує на такі умови втомою. Синдрому хронічної усталості вважається більше підвержені жінки в силу гормонального фону і соціальної нагрузки. Вони беруть на себе масу функцій і вдома, і на роботі, і чим більше вони на себе напрягають, тим більше шансів заработать хроническую усталость. Тем не менее, любой человек в любом возрасте может приобрести эту болезнь. Одночасно психологи наголошують, не варто плутати синдром хронічної втоми із депресією. Если мы проведем параллель между синдромом хронической усталости и депрессией, то это два абсолютно разных диагноза. Депрессия – это глобальная потеря смысла жизни. Люди уходят в изоляцию, находятся в состоянии такой апатии, когда им не хочется никого видеть и никого слышать. Их действительно вообще ничего не радует. Вот депрессия как диагноз может со временем присоединиться к синдрому хронической усталости. Для того, щоб подолати втому, слід дотримуватися певних правил. Більше спати, мати фізичне навантаження, відмовитися від шкідливих звичок, обрати собі хобі або змінити вид діяльності. Ще один важливий фактор – правильне та збалансоване харчування. Ті продукти, в яких багато вітамінів, мінералів, клітковини та антиоксидантів. В першу чергу це ягоди, зелені овочі, зелень та фрукти. Пиріжки, макарони, вареники, піца, млинці та усі страви із гарячого тіста не тільки довго перетравлюються, але й забирають нашу енергію, кажуть дієтологи. Також не рекомендують рятуватися кавою або ж енергетичними напоями. Це тільки міф, це ілюзія. Насправді кофеїн не знімає втому, він її просто маскує. Дуже часто від кави безсоння, тахікардія і дуже багато інших побічних ефектів. Тому знімати втому і маскувати її за допомогою кофеїну, кави я вам не рекомендую. Аби уникнути хронічної втоми, фахівці дають корисну пораду. Оточіть себе доброзичливими та порядними людьми та будьте такими ж і самі. Дар'я Пшенична, Євген Хаценко, Open News, телеканал «Відкритий».